одна з найграндіозніших споруд планети, яку називають восьмим чудом світу. Наймасштабніше творіння людських рук за всю історію, якою ціною був зведений цей символ могутності та безпеки. Дивіться у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Велика китайська стіна є однією з найграндіозніших споруд китайської цивілізації. Її довжина вражає і становить 21 196 кілометрів. Її будівництво було розпочато в 7 столітті до нашої ери і тривало, ви не повірите, 2200 років. Яку мету переслідували древні китайці, розпочинаючи цей безпрецедентний проєкт? Про це дивіться у нашій програмі. З великої китайської стіни відкривається дивовижний вид і приходить деяке розуміння ментальності того народу, який зміг власними руками збудувати цю неймовірну споруду. Адже для цього потрібні були не лише людські ресурси, а й наукові знання в інженерно-будівельній сфері. Велика китайська стіна – це низка кам'яних та земляних укріплень у північній та центральній частині Китаю. Уздовж стіни споруджені каземати для охорони і сторожові вежі, а в головних гірських проходах – фортеці. І економічна, і сакральна, і оборонна, тобто військова призначення цієї стіни, воно виконувало свій час певну роль. В тому числі і торговельно-економічні відносини, які широко були представлені тоді в Китаї. З будь-якої сторони, хто б не подивився, він знайде відображення цієї стіни у своєму розумінні процесів. Гадаю, що це і цивілізаційна така була роль цієї стіни, оскільки збереження залишків цієї стіни змушує нас проводити певні паралелі із історією. З технікою зведення захисних стін китайці були знайомі ще в 7 столітті до нашої ери. У 5 столітті до нашої ери Китай переживав період ворогуючих царств. Удільні князівства Цінь, Вей, Чжао, Ці, Янь та Джуншань будували протяжні укріплення для захисту своїх кордонів. Це були стіни з утрамбованої землі та гравію між щитами, здатні витримати атаку воїнів з легкою зброєю, мечами та списами. Проте з'явився імператор на ім'я Хуан Ді, який вирішив об'єднати Китай. У 221 році до нашої ери він наказав зруйнувати мури вздовж кордонів колишніх царств, а для захисту нової імперії від племен з півночі будувати нові укріплення. За проектом на відстані 7 метрів одна від одної з піщаника будували дві стіни товщиною близько метра. Проміжок між ними засипали ґрунтом із глиною і втрамбовували до стану моноліту. Велика китайська стіна – непроста інженерна споруда з фортецями, мурами і заставами. По-перше, вона виконувала функцію захисту території землеробського Китаю від нападів кочових племен півночі. По-друге, об'єднувала китайську державу, яка поступово формувалася з невеликих царств і князівств. Більшість фрагментів стіни, які ми можемо спостерігати зараз, було збудовано вже в епоху династії Мін у 17 столітті нашої ери. В ті часи в багатьох секціях муру на рівні з вапном та каменем активно використовували цеглу. Розмір та вага цегли полегшували роботу, тому будівництво пришвидшилось. До того ж, цегла могла витримувати більше навантаження та служити триваліший термін, ніж утрамбований земельний насип. Особлива роль відводилась сигнальним вежам. Зазвичай вони будувалися окремо від стін, на верхів'я гір і розташовувалися в зоні видимості одна одної. Головна їхня функція – інформувати про підхід ворога – димом вдень, вогнищем уночі. Велика китайська стіна ніби підтверджує тезу видатного китайського полководця Сунь Цзи про те, що справжня перемога досягається без війни. Бувають дороги, якими не йдуть, бувають армії, на які не нападають, бувають фортеці, за які не борються, бувають землі, за які не воюють. Сунь Цзи. Мистецтво війни. 4 століття до нашої ери. Китайська стіна ніби велетенський змій, який простягнувся через гори, пустелі, долини, глибокі ущелини, огортаючи країну і перетворюючи її на фортецю.
У період правління династії Хань стіна була розширена на захід і простягнулася вглиб пустелі для захисту торговельних караванів від набігів кочівників. Продовжилася робота в 15 столітті нашої ери, за часів династії Мін, яка потерпіла поразку від маньчжурських і монгольських військ. Минула епоха домінування холодної зброї, і Велика Китайська стіна втратила свою оборонну функцію. Проте будівництво її тривало. Кожен імператор вважав це справою своєї честі. Не викликає жодних сумнівів, що Велика Китайська стіна, так само як і піраміди стародавнього Єгипту, відігравала містичну функцію об'єднання китайської нації, яка вибухнула цивілізаційним розвитком наприкінці ХХ століття. Оскільки не вся Велика Китайська стіна збудована з цегли чи каменю, і до використання цегли її будували головним чином з утрамбованого земляного ґрунту та дерева, то ці фрагменти найбільше піддалися руйнуванню часом. Та чи є щось у світі подібне до Великої Китайської стіни? Валерій Бебек певен, що знайшов схожі споруди у Києві. Дивіться далі. Грандіозні земляні укріплення заввишки 10-15 метрів, шириною до 20 метрів. Їх будували на дерев'яному каркасі одночасно з ровом, глибиною до 3 метрів. Це змієві вали. Залишки цих фортифікаційних споруд розташовані майже по всій лісостеповій та степовій території України. Їхня загальна довжина близько 2000 кілометрів. Перебуваючи на Великій Китайській стіні, ми звернули увагу, що технології будівництва на рівнині дуже схожі на технології будівництва українських змієвих валів. Ми з вами знаходимося біля Золотих воріт у Києві з фрагментами земляного муру. Зверніть увагу, тут, так само як на Великій Китайській стіні і українських змієвих валах, використано одну й ту саму технологію – дерев'яний каркас і утрамбований ґрунт. Більшість дослідників переконані, що змієві вали захищали землеробів лісостепу від легкої кінноти кочівників, зводячи на нівець їхню головну перевагу – швидкість просування та раптовість нападу. З економіко-технологічної сторони, якщо подивитися на це питання, дійсно, паралелі можна проводити і можна так само говорити про ту цивілізацію, яка зачепила як Китай, так і древні землі України. Оскільки друге-третє тисячоліття до нашої ери, до якої відноситься і стіна китайська, і змієві вали в Україні, десь є основа та сама дерев'яно-каркасна, що закладено в основі. Порівнявши карту Великої Китайської стіни та українських змієвих валів, Валерій Бебек помітив чимало спільного. По-перше, на думку професора, будівництво Великої Китайської стіни і змієвих валів мало на меті не лише оборону території держави, а й мобілізацію населення навколо влади. Паралельні стіни і петлі могли служити пасткою для кочівників. Якщо порівняти і провести паралелі, знову ж таки, між китайською великою стіною і змійовими валами, ми бачимо так само, що які є пастки нібито зроблені, куди могли б, якщо розглядати це питання із позиції воєнної стратегії, що ніби заманити, щоб можна було виснажити ворога і таким чином без усякої напруги його подолати, аби він здався. Це те, що і зараз повідується у китайській філософії, в китайській культурі, бороти ворога, не докладаючи певних фізичних зусиль. А далі, що і на той час у нас в Україні щось подібне можна було спостерігати. Деякі дослідники припускають, що звести таку споруду, як Велика Китайська стіна, в ті часи було б неможливо, без втручання якихось потойбічних сил. Проте Валерій Бебек певен, що єдина рушійна сила, що дозволила створити це інженерне диво, прихована в ментальності самих китайців. Чому Китай досяг таких економічних успіхів за останній період? Я гадаю, розгадка криється в рисах характеру самих китайців, які спираються лише на факти. Китайці не лише використовують досвід інших країн, але й оцінюють свої можливості. Наприклад, в Китаї існує така приказка. На півдні ростуть смачні апельсини, але якщо пересадити їх на північ, де не той ґрунт та клімат, вони виростуть не такими смачними. Тобто весь світовий досвід китайці співвідносять з власними можливостями і ще вони дуже працьовиті. 取得了成功。
Будівництво таких фундаментальних споруд, як Велика Китайська стіна та українські Змієві вали, вимагало наявності величезної кількості людей, відповідних інженерних знань та централізованого державного управління. В цьому зв'язку китайська та українська цивілізації, як найдавніші цивілізації планети, мають дуже багато спільного. Thank you.